На початку засідання виникло питання, чому затрималася реорганізація комунального закладу Тячівська районна лікарня в комунальне некомерційне підприємство. 3 місяці ми не могли оголошувати про реформування закладу, поки не проведений тендер. Тому що ми б були не закупили цей апарат і чекати, коли буде, він зареєстрований в службі, і потім тільки оголошувати. Якщо воно піде з жовтня місяця або з листопада, ми б успіли провести, та ніколи. От чому воно так і виникло питання тільки за тендера, який був проведений на 3 900 000. Оці кошти, які ви виділяли для медичного обладнання. Та попри попередні проблеми, статус лікарні все одно зміниться, що позитивно позначиться на її роботі. Досить швидко проголосували і за утворення об'єднаних територіальних громад на території Тячівського району. Закарпатський центр реформування місцевого самоврядування запропонував на території Тячівського району створити 9. Перелічено: Угулянська, Буштинська, Тячівська, Тересвянська, Вільховецька, Нересницька, Солотвинська, Дубівська і Ущернянська. Та вже під час розподілення бюджету почалися конфлікти між депутатами. Дійти до консенсусу не змогли у питанні субвенцій 2 селам – Тересва і Угля. Мільйон, що планують виділити цим населеним пунктам на ремонт та утримання автомобільних доріг, запропонували розподілити більш доцільно. Дороги Калачава, Ущерна, Калини, Бедевля. Яких випадково чи не випадково адміністрація пропустила на початку року. Тому перше питання, чому тут я не бачу ніде, чи я можу просто не додивитися, тому що я тільки перший раз бачу. По-друге, пропоную за рахунок цих комунальних доріг, що там вказані, перекинути гроші сюди частково, чи взагалі просто ці зняти на наступному пленарному засіданні, перерозподілити. Щоб досягти рішення, Ігор Грабер запропонував залишити гроші на балансі адміністрації, а всі інші статті бюджету залишити без змін. Розподілення грошового залишку перенесли на наступне засідання.